В одеських освітян почалася підготовка до навчального року. У міськраді анонсували відкриття 18 дитячих садків вже у липні. У цих закладах дошкільної освіти облаштували надійні укриття для дітей та співробітників. У міському департаменті освіти пояснюють, що сховищами стали підвали та цокольні поверхи навчальних закладів. До них приходили і зараз приходять одесити під час тривог. За словами чиновників, ці приміщення обладнані всім необхідним. Є вода, туалет, запасне освітлення, прості меблі, пледи, медикаменти, засоби пожежогасіння. Стіни побілені, поли кам'яні чи заасфальтовані. Незабаром такі укриття має перевірити спеціальна комісія. Якщо їх використання дозволять фахівці, то до вересня планують відкрити всі дитячі садочки, в яких є укриття.